У 2015 році це остання програма «Райдуга дитячих талантів». І сьогодні я завітала до дошкільного закладу номер 21. Але перед тим, як перейти до знайомства з малечою, я продовжую відзначати учасників програми минулого сезону. Переможницею цього дитячого садочку стала Тетяна Краснова. Давайте ж пригадаємо, які таланти вона представила в нашій програмі. Я у папи і у мами розічка мала, достаю я носикам красок стала, і весь потеж мене свічає, кнопочка зовет, що мені делать, я не знаю, просто не везет. Кнопочка, кнопочка, это та же кнопочка, посмотрите, что я приснул, но просто нет. Кнопочка, кнопочка, маленькая кнопочка, просто чудо, не ребенок, 5 неполный лет. Просто чудо, не ребенок, 5 неполный лет. Ми вітаємо Тетянку і бажаємо їй успіхів подальшому у навчанні і не зупинятися на досягненому. Ну а зараз переходимо до знайомства з моєю малечою, яка виховується в дитячому садочку «Золота рибка». Мене звати Ніканчук Дар'я Віталіївна. Мені 6 років. Я ходжу у дитячий садочок під номером 21. Золота рибка. А моя група називається дзвіночок. Я сьогодні вам покажу елементи йоги. Які елементи йоги ти будеш нам сьогодні показувати? Кого там зображувати будеш? Я буду показувати вам пальму, паучка, кобру, левенятку, обезьянку. Тебе навчав займатися йогою? Із старшої групи воспитательниця. А як звати вихователька? Оксана Петрівна. Так, от скажи, для всіх діток складно займатися йогою? Не складно. А чому ти почала займатися йогою? Що бути здоровою, красивою. Я порадила діткам займатися йогою. А в майбутньому ким би ти хотіла стати? Лікаркою. Так, а яким лікарем? Що ти будеш лікувати? Я буду лікувати серце. Розкажи мені про своє родину. Мого папу звати Віталік, а мою маму звати Юля. Є братики чи сестрички? Мене є братик, його звати Ваня, я його дуже люблю. Яка ти умничка. А де мама працює? Мама працює з моєю бабушкою в магазині. Так, а тато де працює? А папа працює в Москві. Про що ти мрієш? Я хотіла поїхати до тата в Москву. Я дуже з ним скучаю. Чим ти побажала усім діткам, дорослим в новому році? Я бажаю всім добра і здоров'я. І щоб папа мій був поряд. І щасливого добра. Мене звати Крістіна, а мене Іна. Скільки років вам? 6. Ми ходимо в садочок «Золота рибка». І що ж ви нам сьогодні покажете? Сьогодні заспіваємо вам пісню про йолочку. Я узнала маленький секрет. Йолочка, не холодно зимой. Ким же ви хочете стати? Я почтальйоном. А ти?
Доктором. Доктором. Так, а хто ж такий почтальон? А ну мені розкажи. Він письма розносить, посилки. Кого ти будеш лікувати, дорослих чи діток? Я буду лікувати діток. Хто у вас вдома живе? Аліна і Софійка. Це хто? Це наші сестрички. Настя, мій 4 сестрички. А ви дружні? А що ви разом там робите? Гуляємось, ми допомагаємо мамі. Тарілки прибирати на столі. І ще давати тарілки, щоб помити. Які умнички. Як маму звати? Валя. А тата? Вітя. А на прогулянки чи в гості їздите кудись? Їдемо. Куди? До бабі Свети, Юрика з Наташею та Кіліни з Денісом. А найбільше до кого подобається їздити в гості? Та Кіліни з Денісом. Це хто там? Ваші знайомі? Ага. Так, а ми чим? Ми давно вже знаємо. Знаєте давно, так. А чим же вас там смачненьким пригощають в гостях? Тортиком, печені, салатом з картошки. Так, конфетами теж. Теж конфетками, так? Да? Сири, колбасою теж. Який подарунок замовляли на Новий рік? Лялька ще буде з чашкою і з чайником. Так, а у тебе яка лялечка буде? А мені з точиком і столиком. Мене звати Вороніна Ангеліна. Мені 6 років. Я ходжу в садочок номер 21, золота рибка. Наша група називається «Ромашка». Я люблю займатися квілінгом. Це такі фігурки із паперу. Вчила Оксана Петровна. Це твій вихователь? Так. Скажи, що ти на роботах своїх зображуєш? Зображую ялинку, золоту рибку, курочку, квіточку. На головне це дуже бути акуратним. Ну, розкажи нам тоді вже про свою сім'ю. Як звати маму? Мама Аліна. Так, тата як звати? Тата Діма. І братик Кілюша у тебе ще є. Він маленький? Так, 4 рочки. 4 рочки, так? Да? А чому ти навчаєш братика? Що ти його там вчиш, допомагаєш йому щось там? Ну, допомагаю малювати йому. Малювати, добре. А ще що з ним робиш разом? Ну, хочу з ним гратися. Молодцінка. А мамі допомагаєш? Так. Да. Да, ще що? Ну, прибираю стіл. Мию з мамою посуду, прибираю, ну, класно. В школу вже хочеш? Ну, так, да, ходила на заняття в школу. Так, да. І як тобі? Ну, хорошо. Хорошо? Важко чи ні? Ну, чуть-чуть важко було. Важкувато. А що найважче тобі було? Ну, мою, ну, писати я. Ага, буквочку писати, так? Да? Так. Да. Так, ну, добре. А взагалі за садочком будеш сумувати? Да. Що б ти побажала усім діткам в новому році? Ну, щастя, здоров'я, щоб вони слухались маму і тата. І в садочку слухались. Усіх вітаю з Новим роком. Мене звати Кошка Домініка Рульна. Мені 6 років. Я хочу дівчати садок «Золота рибка». Моя група «Звіночок». І сьогодні я своїм дорослим затанцюю польку. Тебе навчив танцювати так гарненько. Мене навчив Качана Іван. А що для тебе от найскладнішого у таночках? Треба красиво танцювати, щоб не забути елементи таночки. Хто з тобою вдома живе? Братик. Як звати братика? Микита.
Він молодший чи старший? Старший. Старший. Скільки йому років? 9. О! Майже буде скоро, йому буде 10. 10. Скоро. Так, добре. Хто ще в тебе вдома живе? Мама. Так, мама. Як звати маму? Аніта. А тата? Руя. Юра. А де ж працює твоя мама? В страховій компанії. А тато де працює? На вокзалі. Да, а що він там? Які у його обов'язки? А може, йому ще тато прийде, якщо кому-то щось зламало, що може його починити. З мами ходимо в фітнес-зал. А що ви там робите? Ми там садимося на заград, ми там робимо спагат. І це ми там з мамами робимо. Лазінку. От для чого ви це робите? Що ми з мамою були спортивними і красивими. Як ви відпочиваєте зі своєю родиною? Папа може нам з Нікітою, своєму братику, купити щось вкусного. А мамі може і квітку подарувати. Тато, да? Який у вас тато уважний, молодець ваш тато. Усім-усім діткам в Новому році. Що б ти побажала? Що щоб дітки слухались. Так. А дорослим що б ти хотіла побажати? Хотіла судорожі лазати, стоїти, захвалити так. Усіх з Новим годом! Мене звати Хановська Катя. Мені 6 років. Так. Я ходжу в дитячий садочок «Золота рибка». Моя група називається «Дзвіночок». Я заспіваю пісню «Коль шести зима». У біленькому кожушку через поле напростить гостіша зима подушка. Стати в майбутньому? Учителем. Хто ж такий учитель? Що дітей навчає писати, читати, букви складати і ще буквалік. Я буду добрим вчителем. Давай знайомимося з батьками своїми. Мою маму звати Наташа, а тата Паша. Так, де мама працює? На роботі. А що вона робить? Ти знаєш, що там вона займається? Вона там класить, пилісосить, убирає. Ну, така важлива у мами професія, так? Угу. Мама підтримує також, щоб було красиво, так? Да. Так, добре. А тато що робить? Тато біляє. О, щось будує там тато, так? Складна у тата робота, як ти думаєш? Да. Складна. Пізно тато приходить додому? Да. Розкажи мені, ти вже щось замовляла Діду Морозу на Новий рік? Я йому хотіла пупсик заказати такою коляскою. Пупсик з коляскою, так? Так, ну, щоб будеш гратися цим пупсиком? Як ти думаєш, ти добре себе вела в цьому році? Да. Слухалася батьків? Да. Думаю, що Дід Мороз мені принесе цього подарунка. А які побажання б ти і дорослі, можливо, твоїй сім'ї, що б ти побажала? Що мама була сухняна. Дід Мороз дівчинкам подарить кукли. Так, так. І що, що побажала там дідусям, бабусі свої? Що ти побажала? Їм нічого не дарив. Не треба, що Дід Мороз їм дарив? Ні. Вони не хочуть. Нічого. Вони не хочуть? Я хотіла своїми хвалями побажати, що вони, що їм подарили планшети і телефони. Усім діткам привіт! Мене звуть Оленка Лебедь. Мені 5 років. Я ходжу в садочок «Золота рибка». Моя група називається «Ромашка». І сьогодні я покажу вам, як я вмію малювати.
Розкажи мені, будь ласка, хто ж тебе навчив малювати? Оксана Петровна. А що ти найбільше любиш зображувати на своїх малюночках? Кого ти там малюєш? Принцеси. О, принцеси. А хто ж така принцеса? Це якась тьоча чи дівчинка? Дівчинка. Це дівчинка, так. А в що вона одягнена? У платі і в коронах. Принцеси мають волшебну паличку. А що вони роблять з тією паличкою? Чарують. Чарують, так? І що, вони там щось перетворюють? Якісь предмети перетворюють? Ну, щоб було чистенько в хаті. І ще роблять, щоб дітки були слухняними. Ми знайомимося зі своїми батьками. Як звати маму, тата? Мама звати Света, папа Женя. Женя, папа. Де працює тато? На роботі, заробляє гроші. Молодець, тато. Братчика звати Максим. А тваринки у вас вдома є? Якісь живі тваринки? Розказуй. Котик, я його звати Томик. І собачка, його звати Вареник і Тузик. Вареник? А хто це його так цікаво назвав? Мама. А чому назвали Вареник? Ну так захотіли. Він любить поїсти? Він товстенький? Ну, не товстий. Він коротенький. Хоча, що мені Дід Мороз порадував Музу і Блум. Це якісь сучасні ляльки, мабуть, так? Ну, феї. Що б ти побажала усім діткам, чи дорослим, чи своїй родині в Новому році? Які побажання? Щоб вони слухалися батьків, виховательки, щоб не була війна і мір був. Усіх-усіх вітаю з Новим роком. Своїх маленьких героїв я отримала масу позитивних вражень та емоцій. Сподіваюся, що вони вам також подарували хороший настрій. Отож, вітаю усіх з новорічно-різдвяними святами. Бажаю щастя, здоров'я, благополуччя в родинах, мирного неба. І нехай 2016 рік буде наповнений тільки яскравими кольорами райдуги. Особливу подяку за підтримку нашої програми висловлюю лінгвістичному центру «Старт», який знаходиться за адресою вулиця Грушевського, 28. На цьому у мене все і до наступної зустрічі та побачення.